6 серпня цього року набув чинності новий закон, який встановлює загальні принципи та вимоги щодо інформації про харчові продукти. Досі вони теж були, проте розкидані по різних документах. Новоприйнятий закон об'єднав їх усіх, а також включив у себе нові вимоги щодо маркування. До прикладу, ставить обов'язкові вимоги до висоти шрифту на етикетках. Оскільки ми бачили, що до введення в дію закону маркування проводилось, проте з таким дрібним шрифтом, що навіть люди з гострим зором не могли його прочитати. Тепер встановлено, що обов'язкова висота шрифта має бути 1,2 мм. Якщо не перевищує 10 см квадратних етикетка, це вводиться обов'язково 0,9 мм. Закон встановлює відповідальність не лише виробника, але й розповсюджувача харчових продуктів. Реалізовувати харчі, маркування яких порушує вимоги закону, не можна. Закон встановлює обов'язковість прописування інгредієнтів та алергенів. Це не лише в продуктах харчування, які виробляються промисловим шляхом, це також стосується і продуктів харчування в закладах громадського харчування. Тобто в інформації про харчові продукти обов'язково з виділенням шрифту повинно вказувати, що продукт містить алергени. Алергенів є, відповідно до цього закону, є додаток із відомими алергенами. Якщо продукт їх містить, наприклад, горіхи, чи містить креветки, чи містить рибні продукти, чи, можливо, він містить глютен, обов'язково повинно вказуватися. Крім того, закон передбачає відповідальність за маркування без ГМО. Якщо раніше ця позначка була декларативною, то зараз її можна розміщувати на етикетці лише тоді, коли виробник матиме відповідне підтвердження цьому. Адже жоден продукт не повинен вводити в оману споживача щодо своїх корисних властивостей. Як от, наприклад, там із вмістом природнього кальцію. Ця вода містить природній кальцій, ми це знаємо, вона відкладається на стінках чайника. Тобто не можна казати, що це якийсь природній компонент, який дозволяє зберігати здоров'я людини, якщо це не доказано, якщо цей продукт не є функціональним. Також це стосується визначення «натуральний». Продукт не вважається таким, якщо там є будь-які добавки, ароматизатори чи продукти, які були включені штучно. Виробників і операторів ринку харчових продуктів, які будуть закон порушувати, чекає штраф від 5 до 30 неоподаткованих мінімумів. Поки що для підприємців діятиме перехідний період терміном у 3 роки. Аби продукти, які зараз є у обігу, не вилучати, не відкликати та не перемарковувати. Проте нові продукти, які вводитимуть у обіг, потрібно маркувати уже за новими правилами.